Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі інтерв'ю з учасниками освітнього туру. Це сім'я Сухіних, які вже 2 роки чекали на освітній тур. Так. Так. Це правда. Розкажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про Універ ПЛ і коли? Вже вирішили, що ми маємо визначатися з напрямком, з країною, де дитина має навчатися. Це був 2020 рік, коли я в Гуглі шукала, яка саме фірма нас має супроводжувати. Найбільшу довіру викликав саме Універ ПЛ. Найбільше нам сподобались живі сторіс координаторів, які нам таку довіру внушали. І тому ми зупинилися саме на цьому варіанті, зв'язалися, домовилися, дали завдаток і чекали часу. Ковід вніс корекції, але ми вірили. Ви чекали освітній тур з 2020 року, і тоді Євген, як розумію, був в 8 класі, так? Так. Чи вже знали тоді, що хочете саме до польського ВНЗ вступати? Так. Ми попередньо, між собою вже сімейна нарада визначила, що це буде Польща, тому що це логістично найближче до нас, ми з Львівщини. Польська освіта є гідною європейською освітою, і по ціні, і по якості вона нас цілком влаштовувала. Ми вирішили завчасно просто визначити для себе напрямки, які ми маємо, починаючи десь з 9 класу, вже посилено вивчати додатково, щоб в нього склалось враження, і щоб він мав мету, щоб він сам визначився, в якому напрямку йому рухатись. Тому так завчасно ми хотіли зорієнтуватися самим, перш за все, щоб дитина з'ясувала для себе. А чого очікуєте саме від освітнього туру? Можливо, вже вам сподобався якийсь ВНЗ, ми вже були в 2 містах, чи щось вам вже припало до душі? Чого взагалі очікуєте? Ми попередньо вже їхали сюди з метою, визначились з напрямками, А з якими напрямками, які вас цікавлять? Міжнародні відносини. Ми показали вузи, які були в переліку. І навіть ті, які в переліку не були, і нас безпосередньо щойно в один із тих вузів завезли, в Сівітас. Напевно, він а синові найбільше припав до душі. І попередній вуз, як він називався, до якого ми були перед Сівітас? Університет Лазарського, так? Лазарського. Теж він на рівні з Сівітас, Сівітас все-таки, напевно, переважає, так, Женя? А як я знаю, ти закінчив школу, закінчуєш так, в Другобичі, тому я гадаю, що можеш бути знайомий з польською мовою та культурою. Чи знайомився вже з мовою, вивчав? Вивчав в суботній польській школі в місті Другобич, вона базується в 3-й школі, в ліцеї номер 3 вже, місто Другобич. Вивчали польську мову, польську літературу, народознавство, географію. І історію. А ви приїхали на освітній тур всією сім'єю. А чи вже задумуєтесь над вступом Софії до Польщі? Можливо, також думали над цим. Є такі пропозиції вступу після 9 класу. Можливо, думали над вступом до Польщі саме після 9 класу для Софії. Так завчасно ми ще для неї не вирішили, який вуз. Напрямок мистецтво, напевно. Дизайн, мистецтво, навчається в художній школі, полюбляє малювати, все, що з творчістю зв'язано в неї постійно, щось клеє, вирізає, малює. От в тому напрямку ми щось би планували подивитися. Їй теж сподобалось. Особливо той вуз перший в Варшаві, який ми дивилися, де там садочок, школа і університет одночасно, сучасний. Університет гуманістичних наук. Так. Саме той університет, їй сподобався, там гарний спортзал, гарна атмосфера. Вона каже, от я оцей обираю. Так. У вас ще є час. У нас ще є час подумати, що може все змінитися, але... І останнє питання, які у вас загальні враження від освітнього туру. У нас ще є Краків, ми його відвідуємо завтра, ще подивимось університети там. Але як взагалі, чи сподобалось, що запам'яталось? Досить нам гарно все на кожній презентації пояснили. Все, що для себе нам було цікаво, ми для себе з'ясували. І програми обміну, і специфіка навчання. Тобто все, що ми очікували, ми побачили. Навіть більше, тому що ми дуже вдячні, що нас додатково завезли в цей вуз, який в програму не входив. Дуже вдячні організаторам.